розмова з художником. Розмова з художником на кухні і вимовлена лиш єдиний раз. Дзвін овацій все-таки затухне, а ти так просто унітаз. Причому у публічній ти вбиральні і не в громадській, тільки для своїх. Фікалії ллються без перестану. Все це ти перетворюєш у вірш. Відмовившись від власного бажання, художник лиш єдиний раз. Допивши каву на прощання, поетичний білий унітаз. Ще пада сніг, тиснуть морози. Та люди все ж приходять залюбки, зливають в тебе все лейно, страждання, сльози в очікуванні віршованої строфи. Вірш Іван Демірджи, переклад на українську Вася Пупкін, читав Сергій Аніськов.